таку команду зібрати для того, щоб вони працювали для блага нашого міста і собі в кайф. Я впевнена, що ви кайфуєте. Отже, запрошуємо на сцену успішних, прекрасних жінок Ірайсат Магомедалієву, Ірму Вітовську, Оксану Тукалевську. Прошу, пані. Так, водичка там все є, да? Я сказала на початку, що ми говоримо про жіночий досвід в реалізації проєктів, але це ж не означає, що ми дискримінуємо чоловіків, правильно? Так. І все-таки, якщо говорити про культуру, то чомусь тут більше вважається, що це така жіноча сфера. І жінки тут більш активні, як і в освіті, як в охороні здоров'я, в медицині. Чомусь таке відбувається? Це суспільство так ментально налаштоване? Чи це так історично склалося? А? Хто візьме відповідати? Мікрофончики можна увімкнути, до речі. Він працює? Працює. Будь ласка. Давайте я, так як я, скажімо так, працюю з цифрами, ну більше, да, як маркетолог, тому що сьогодні те, що я розповідала, це була така... То, що згори, а то, що пінгрунті, це завжди цифри маркетингу. Це дуже така, скажімо, професія, яка рахує. Так ось, дійсно, в сфері культури більше працює жінок. Але чому? Тому що сфера культури, по-перше, менше оплачується, ніж інші сфери. І тому так складається в нашому суспільстві, не тільки в нашому, що туди йдуть працювати жінки. І якщо розділити, наприклад, сферу культури, розділити на дві частини, перша – це чисто, скажімо так, культура, те, що відноситься до, там, скажімо, музейна справа, чисте мистецтво, там більше жінок. Якщо казати про іншу частину культури, креативної індустрії, те, що стосується, наприклад, виробництва там кіно, виробництва реклами і так далі, тому подібне, там більше працює кого? Чоловіків. Чому? Хто скаже з залу? Є версії? Ні? Сміливіше, ладно, скажу, сміливіше. Там вища заробітна плата, там можна, ну і не тільки заробітна плата, там взагалі можна набагато більше заробити. Тому так. І ще є одна штука. В культурі дійсно більше працюють жінок. І навіть ти в сферах, де їх дійсно більше. Хто керує підприємствами? Зазвичай чоловіки. У нас так вийшло, вчора у нас був чоловічий день, своїми успіхами ділилися Муса Магомедов і Олексій Пучков, сьогодні у нас жінки діляться своїм успіхом. Ірма Вітовська, в першу чергу, ми знаємо її як актрису, і мало хто знає, що вона, та, напевне, не мало хто знає, а багато хто знає, ну далеко не всі, що вона, окрім того, ще й співачка, і телеведуча, і громадський діяч, і волонтерка. І тому в неї такий великий, знаєте, багаж успіху, що мені хочеться запитати, по-перше, навіщо це вам потрібно, бо стільки благодійних проєктів ви тягнете, окрім того, що професійний дуже великий такий обсяг навантажень. І, можливо, ще ну, таке питання, що вважаєте на сьогоднішній день найуспішнішим своїм проєктом? Мікрофончик. Ну, не знаю, я не скажу, що там, я там тягну якісь самостійні, там, якби не було відродження фонду, то не вийшов би Оскар ніяк хоча б. Якби не було цієї шамашедшості і мати таких друзів, партнерів, родичів, які би допомогли мені втілити афродизіак в цирку з диким театром, теж нічого не вийшло. Це те, що говорила Оксана, це в точці А мають зійтися всі складові. Ну, звичайно, ідея, фантазії, це все, мабуть, річ метафізична, коли тебе щось болить, і ти на це граєш. Отак було, наприклад, з виставою, маленькою виставою, яка йде в Золотих воротах «Слава героям». Я була там як креативний продюсер, я не находила на постановку кошти, але я підключила абсолютно для прокачки колектива і Володі В'ятровича, тому що друг, і він допоміг з Музею національної пам'яті для того, щоб була певна відповідальність у тих, хто впроваджується в тему тої війни. І цих болів, і цих конфліктів, цих світоглядостей. Це наша ідея з Жирковим була взяти Мітю Рибалєвського, в якого
справді дідо загинув в радянських військах, а Гнатковського, якого дідо загинув в УПА. Це була свідома наше розуміння їхньої особистісного включення тут. Ну, такі речі працюють, я думаю, що... І, власне, це те, цей проєкт, то я можу сказати, що він, мабуть, для мене 16-й рік, 8 травня, на День примирення, був одним із моїх важливих днів, які я прожила. Це, мабуть, була, коли ми перші півроку Оскара «Жива пані» кожна вистава, коли нам вдалося це зробити, і коли подзвонили і сказали, що закуплено знеболене, ну, тобто, вау, і Князевич, який був колись міністром, він Лігу міра по хоспісополітивному руху, він сказав, що ми зрушили камінь, який вони отак от, ну, тому що це складна тема медицині, взагалі складніша, ніж у нас в креативних індустріях, повірте, виявляється. От, то це слава героям 16-го року, 8 травня, я запам'ятала, коли... В театрі Франка нам вдалося зайти в театр Франка. Тут в Україні іноді вдається наперекор щось робити, щоб щось вистрілити. Але це День примирення, він прозвучав. Не вдалося зробити тур, особливо, ну, вдалося в Одесі. Ви знаєте, коли ми в Одесі показали виставу, і вибігає герой Гнатковського в Упівському, і тра-та-та-та-та, і починає говорити, одесити так, я думаю, все, зараз нас тут і порішать. І це ж спекуляція на цій війні, вона ж не закінчилась. І коли ця війна друга, оця, що триває це зараз, я зрозуміла, поки ми не поставимо крапку в тій, у нас будуть дергати за ці наші болі дуже довго. І для мене це була особистісна, важлива місія, тому що в мене частина родини була в радянських, частина була в опівських. І я для себе зрозуміла, що мені примирити треба моє майбутнє. І моє майбутнє різне. І людина не вибирає, де вона народжується, і не вибирає, в якій території, і вся Україна не належала собі. І все це було поле дій, і коли я кажу за Другу світову, кажу, не треба розділяти тільки, вибачте, я зараз відійду, але це важливо сказати, напевно, в Запоріжжі теж сказати, це для мене схід-південь, важливо говорити, не треба розділяти тільки на протистояння там УПА і радянського бійця, про що п'єса «Слава героям». Адже ми не можемо виключити, що українці воювали у всіх військах світу, в американцях, були 20-те століття, все було імміграцією, це були великі рухи, хтось за землею, хтось за кращим життям їхав в Америку, в Канаду, падіння республіки, багато емігрувало офіцерів наших українців, які Франції, всю Європу заселили і теж і за океан. Їх діти були призвані в різні війська, вибачте, у нас в військах Вермахту воювали українці, які були громадянами Німеччини. Це наші, це трагедія нації, яка не мала держави, яка сама розпорошила своїх дітей, і вони всі були в угорських військах, а в румунських військах. Хлопці, які з Буковини чи Закарпаття, які були в тих країнах, і вони були в ці війська, були союзниками. Тому для мене «Слава героям» вистава, коли Стас сказав «Давай долучайся», я дуже вдячна і Володі В'ятровичу, які актори, слава Богу, «Золоті ворота» недалеко від Інституту національної пам'яті, вони там оце прокачувалися цими фотокартками, цими документами, цими очима з різних таборів, очима просто людей. І я вдячна ще Владу Кіріченка, наш формат, якщо ви знаєте, це теж такий потужний. От, який допоміг нам із презентацією, і, до речі, як з багатьма речами, які супроводжували цей проєкт. Ну, от, власне, і коли ми в Одесу приїхали, то я вам скажу, що герой Гнатковського з Одеси їхав з привоза з повними сумками. А Мітя Рибалєвський, бо вистава грається і в Західній Україні стабільно, вона на два майданчика, Київ-Франківськ, ніколи з Франківська не вертається без закручених голубців і нічого. Оце називається «Іспаєм країну», коли методом художнього прийому, засобом, ми ставимо крапку, коли людина, яка була опонентом, раптом може вона не прийняти, но зрозуміти, а через зрозуміння ми знімаємо конфлікт. Тому що ти поміщаєш себе, а якби мої народились там? І це знімається. А повірте, а кому вигідно це ворушити і стравлювати,
Тут не чекайте чистоти, це все не для цієї держави люди творять. Їм треба, щоб цей конфлікт піддувався. І ця війна, яка відбувається, вона так само має під ґрунтям. Одна із спекуляцій – це тема перемоги. В якій цей нещасний, забутий Донбас, вибачте, в мене там теж є, я маю до цього регіону відношення, прекрасно розумію, що їх тримали в матриці цього радянської всієї системи координат. Ніхто туди, там не пройшло, ніхто про холодний, там про третій кіш, Слобожанський кіш, Петлюрівський, третій Гайдамацький кіш, ніхто їм не розказав, що у вас багато хлопців воювали, захищаючи Київ, власне, з Донбасу, Кубані і Слобожанщі. Тому що це було комусь треба. А от тепер комусь треба, всім хорошо, а їм ні. І вони в апріорі не приймають ту державу, яка не стане для них їхньою. А ми платимо за це кров. І платять не ті, хто не хотів би їм розказати правду, а звичайні наші хлопці. Тому я, для мене цей проєкт теж є важливим. Я мрію, щоб він відбувся тур цього проєкту, щоб це був дискус. Для мене головне, щоб майбутні наші, от, ніхто більше цю тему не зміг кидати як кістку і спекулювати. Тому що вони всі герої. Герої просто тому, що вони вижили і дали життя нам. На жаль, війна, ми будемо називати речі своїми іменами, це дійсно війна, вона позначилася вже на житті багатьох наших сімей, які втратили своїх захисників, які, на жаль, отримали величезні втрати здоров'я. Ми вчора чули, як розповідав Муса Магомедов, те, що він пережив в Авдіївці, будучи очільником, директором коксохімічного заводу, який дійсно врятував місто тоді. І це ті події, які будуть писати через кілька років в підручниках історії, як минуле. Але це сьогодення, яке позначилося на житті кожної людини, і ось зараз Ірайсат теж, напевне, може сказати, що війна дуже пройшлася таким катком по вашій родині, і це тим паче не завадило бути успішним. Наверное, я начну с того, что я вот... Мы говорили сегодня о том, что женский день, нужно говорить о гендерном равенстве, о правах женщин. Я много думала. Вот вы знаете, наверное, больше, чем у всех в этом зале, у меня были все шансы не добиться успеха, стать обычной кавказской домохозяйкой, хорошей женой, невесткой и мамой, не работать, готовить, кушать, встречать гостей. Но несмотря на то, что я четвертая дочь в кавказской семье и младшая, и на мне было столько обязательств, но я всегда внутри себя знала, что я человек, и мама нас так воспитывала, мама воспитывала нас одна. Мы жили достаточно бедно, но я об этом не знала. Мама никогда не говорила, что мы бедные, что нам нечего есть. И несмотря на то, что мы готовили кушать из одной курицы 4 или 5 раз, дом всегда был наполнен теплотой и уважением к каждому ребенку. У меня всегда было право слова, я знала, что я человек. Вот я никогда не ощущала себя женщиной. Я знала, что я человек, что у меня есть руки, ноги, есть определенные ресурсы, есть возможности. И я всегда, как могла, что могла, от этой жизни получала, потому что я всегда считала, что я не зря родилась, и нужно правильно жить свою жизнь, насколько это возможно. И, наверное, это дало мне возможности в нашей республике сделать там определенную карьерную историю выстроить, потому что стать проректором в Дагестане женщине – это настолько редкий случай, что когда у меня начались проблемы, и именно женщины, как вы отметили, Ирма, писали в комментариях под некоторыми публикациями. Ну, нечего было лезть в проректора, нужно было сидеть дома и готовить, кушать. Причем именно женщины так реагировали. Ну, может быть, у них другое, может у них просто другая картина мира. Потом в моей жизни случились очень серьезные перемены. Мне пришлось буквально за несколько часов собираться и приехать в другую страну, и в самое непростое для Украины время, в 2014 году, самая страшная зима в моей жизни, в жизни моего брата, говорю, и руки трусятся, когда вспоминаю, это зима 2014 года, когда я нашла в Украине защиту и политическое убежище, и провожала его каждый понедельник на войну в Авдеевку до пятницы, собирая ему еду, чтобы он не ел в кафе, потому что он вместе с сотрудниками завода жил в бомбоубежище, ходил в бронежилете, он, ну, и мы с ним всегда говорили на равных. Он никогда, как кавказский брат, не разговаривал со мной, как старший брат с младшей сестрой.
ему всегда важно мое мнение, как на что. Наверное, вот такое правильное отношение моего брата ко мне и мамино воспитание, ну и, может быть, какая-то там среда, в которую я попала. Я, конечно, какое-то время мне было очень тяжело, я немного растерялась, но потом я опять себя взяла в руки, я же человек, есть ресурсы, есть возможности, я здорова. Я поняла, что мне нужно помогать людям, это мне очень помогло. И теперь, да, я поменяла свою профессию, я не работаю по образованию, хотя я 15 лет своей жизни отдала преподаванию, защитила кандидатскую степень. Я ни о чем не жалею, я абсолютно счастлива, я люблю Украину, я люблю Запорожье. Я часто говорю о том, что я, наверное, люблю Запорожье больше, чем многие запорожцы. Я верю в будущее Запорожья, что мы можем его вместе с вами развивать. Я абсолютно счастлива, что у нас есть такой хаб, есть возможность, где проводить эти мероприятия. Ну и эта неделя, арт-форум, это точно на сегодня топ, самая яркая неделя в моей жизни. Провести столько времени и столько часов с умнейшими людьми в Украине, которые представляют нашу страну достойно во всем мире, это бесценно слушать даже просто, как они между собой разговаривают. Поэтому я безумно благодарна каждому гостю, который к нам приехал, и всем, кто приходит на наши мероприятия. А насколько много мужчин и женщин в культуре и в проектах, которые двигают и меняют общество, я думаю, зависит от каждого из нас с вами. Я считаю, что самое главное на сегодня в человеке, и так хочу воспитывать своих детей, да, нужна поддержка дома, у меня очень хорошая поддержка, меня поддерживает и муж, и брат, и мама, и дети. Но самое главное, чтобы каждый из нас задавал себе вопрос: зачем я живу вообще? Персональная ответственность за то, что происходит вокруг нас. И это в мелочах. Это от элементарной какой-нибудь сортировки мусора или закрытого крана до смелости решиться на большой проект, потому что он нужен людям, нашему городу и нашей стране. Спасибо. Насправді, успішна людина – це набагато більше, ніж просто окрема особистість. Уявіть, успішна людина, успішний підприємець, він буде облаштовувати, якщо це його кав'ярня, то територію навколо. Якщо це його транспорт, то він буде піклуватися про те, щоб це був дійсно рентабельний транспорт. Тобто, можна продовжувати і далі. І якщо це успішна людина, вона навколо себе створює такі, знаєте, зону комфорту, зону гармонії. І тому поняття успішної людини – це набагато більше, ніж поняття окремо якоїсь особистості. Чим більше успішних людей буде в Україні, тим успішнішою буде наша держава. І я зараз хочу, користуючись нагодою, все ж таки, про здобутки наших спікерів ми знаємо. Дайте пораду, бо сьогодні, знаєте, така важка кризова посткарантинна ситуація, що багато хто зневірився і боїться щось починати. Важко. Але, як ми побачили, навіть в найважчі, найнебезпечніші для країни часи такі потужні проєкти були реалізовані. І я хочу, щоб ви зараз якусь таку, знаєте, мотивацію дали, підказку, пораду, дружню пораду, бо нас не тільки чують люди, які тут знаходяться у цій прекрасній залі, а й які дивляться зараз нас напряму і наживо. Ну, давайте я попробую почати. Я, наверное, сейчас обращусь к запорожцам. Что бы я хотела вам посоветовать? Просто задайте себе вопрос, почему вы не любите Запорожье? Это удивительный город. Я думаю, про Хортицу говорить не надо. Здесь очень много возможностей. Я считаю, что нужно просто поверить в себя и объединяться. Вот у нас на Кавказе, когда плохо, мы все вместе. Когда хорошо, мы тоже все вместе. Когда я только приехала в Запорожье и стала работать в благотворительном фонде, я все время девочкам говорила, не понимаю, почему мы под тышком-нышком, каждая организация делает что-то свое, мы вечно друг от друга какие-то успехи скрываем, что-то там важнее, чем внутри себя, что мы такие классные, вместо того, чтобы собраться, объединиться и вместе делать. Я вот абсолютно уверена, что успех больших проектов и вообще изменений зависит от объединения и от партнерства. Сегодняшний наш форум тоже тому пример. Вы видели наш баннер с партнерами. Это очень круто, когда люди объединяются вокруг одной общей идеи. Если начать с чего-то маленького, у нас есть конкурс социальных проектов «Мы – это город». Ему уже 7 лет.
Я скажу, да, наверное, если статистически посчитать, то женщин, которые принимают участие в нашем конкурсе, больше. Я знаю много примеров людей, которые пришли к нам первый раз в конкурс, очень переживали, боялись, но мы всей командой заходим в помощь, у нас постоянно действует проектная школа, мы учим писать заявки. Как говорят люди, которые давно занимаются написанием международных грантов, все говорят, что никто, нигде и никогда ни один донор так не носится с проектантами, как это делаем мы. Но зато пока они пишут заявку, побеждают, пока мы реализовываем проект, у них есть уже опыт, и они могут смело двигаться дальше и привлекать крупные средства в наш город и регион, чтобы его развивать. Поэтому нужно просто не бояться сказать себе, что если кто-то может, могу и я, прийти к нам в команду, попробовать с одним небольшим проектом, зайти потом в более большой проект. Но не надо ждать, что кто-то придет за нас и что-то сделает. Потому что когда нам нужно что-то сделать лично для себя, или поесть, или зуб болит, мы идем и делаем. Почему мы не можем это делать для нашего города, в котором мы живем, где будут жить наши дети, и быть примером для наших детей тоже. Поэтому призываю, что ли. Давайте немного раскачаем своих друзей, соседей и поверим, что мы можем менять наш город. Браво. Завтра у нас буде панельна дискусія якраз про те, як ці гранти презентувати, писати, захищати, перемагати в них. Тому зверніть увагу, завтра дуже буде важлива інформація для тих, хто хоче почати свій власний шлях до успіху. Ірма Вітовська, ваші поради. Я думаю, що кожна справа, яку ви обираєте і готові заради неї на початку отак фанатично жебрувати, потім вас віддячить. Ви повинні бути впертими, ви повинні знати, що ця справа вам принесе успіх. Що б ви не придумали, глечики, плетіння, малюху, живопис, зніматися, грати, дудіти, грибсти, будувати, пекти, садити, що завгодно. Я можу сказати, що питання вашої очікування, воно відноситься не до вашої сили і навіть не до тих умов, яких ви потрапляєте. Це теж має взійтися все разом, але ваш сигнал чують. У мене є таке нахабство, я дописала «Стукайте і вам відчинюють», я дописала «Але не виламуйте двері, все станеться вчасно». Але ви повинні стояти з наплічником, і коли тільки щілина з'явиться, ви вже готові туди зайти. Тобто ніколи не думайте 30 разів, коли ваш шанс приходить до вас. Він як приходить, і коли ви починаєте сумніватися, він від вас відлітає, він ображається. Тобто, що стосується виховання дітей, тут моя бабця мені дала пораду, моя баба Іванка, Івано-Франківська бабуся вже. Вона сказала, що подивися, як виховує дітей, наприклад, наша мати і у єврейська мати. Наша каже, там розбили двоє шибку, бігали наша зразу. Ти вломко, ти згнилий, нещастя. Вона принижує зразу самооцінку, це треба викорінювати. А та каже, тобі це не личить, ти майбутній професор, дає установку наверх. Це те, що я казала, установка. Дуже важливо вірити в дитину, не говорити з ним, як в ліжку з хворим, бути другом, самостійним і підтягувати його оцінку, планки, для того, щоб стимул був. Це розвиток ще до успіху. Впертість, вірити, абсолютно знати, що кожному дано щось, що він має виконати. І йому пробачить його слабкість, він не виконає, але це біда буде його самого, тому що ваша віра в себе, вона і в будь-якому віці, можна все щось здолати. У когось його час приходить в 50, в когось 60, у когось буквально перед його завершенням, але він все зможе. Тут кажу, очікування – це вже не наша прерогатива, там знають вчасно, коли включити вам, відкрити двері. Ви повинні не ображати, що цей строк затягується, а вперто йти і робити далі. Головне – знайти ту справу, тому що тут теж дуже важливо, я говорю молодим людям, якщо ви обираєте акторську, я кажу, чому ти хочеш стати актрисою? Бо я хочу бути на журналах, я хочу ходити на червоні доріжки. Тобто вона вже це бачить, а я кажу, ні-ні-ні, це хибний шлях, тому що якщо ти… Саме цікаве в цій професії – це не те, що бачите ви вже на екрані. Саме цікаве, коли ти створюєш це. Це ніхто не бачить, це інтимний процес.
це коли ти сам на сам, коли ти в тупіку з персонажем, коли ти його провалюєш, чи ти його, як його витягти, не знаєш, коли в тебе от працює цей генератор. Репетиція і процес знімальний, який не бачить більшість людей, він найцікавіший. Це вже так, це вже зроблено, ти тільки чекаєш, просто слухаєш, як сприймають. Але найцікавіший. А він, як правило, не публічний, без доріжок, без їжі. Ви в цей час не маєте часу на себе і зовсім не відповідаєте тому, який образ складається. І якщо ви згодні на це вкалувати отак і терпіти поразки, непопадання в ансамбль і від того, що ваші проби можуть бути кращими, а ви не потрапляєте просто тому, що ви вибиваєтесь з ансамблю. І тут треба розуміти, що це залежна професія. І коли ви це все берете і готові далі тулити, то це, здається, сказали, що от Полуніна батьки, клоуна Полуніна, хотіли, щоб він був банкіром. Це. Він став клоуном, але зато він став найвідомішим клоуном світового. Тому от теж хай Бог сам веде вашу дитину. Ви тільки створіть її умови вибору. Вибор весь спектр. І от такі хаби, от, а полюбити Запоріжжя, кожне місто, знаєте, що полюбити своє місто, навіть якщо воно розвалюється, навіть якщо там є якісь певні у вас депресії чи що. А ви уявіть його маленькою дитиною, яка зараз хворіє. От не уявляєте, що це ваш батько місто чи мати, а навпаки. Візуалізуйте в голові собі от маленьку дитину, назвіть його Запоріжжя і побачите, вам буде легше і швидше, захочеться це захистити і всиновити, і піти далі. Візуалізуйте. Дякую. Перед тим, як ми дамо слово Оксані Токалевській, я хочу сказати, що плануючи цю нашу панельну зустріч, я хотіла бачити 4 спікерів. Оскільки людина, яку я бачу, вона з'явилася в залі, бо її спіймати дуже важко, ця людина, власне, є винуватицею того, що ми тут з вами зараз знаходимося. І те, що з 15 по 21 серпня в Запоріжжі прогримів ось такий перший міжнародний мистецький форум. Ви здогадалися, про кого я веду мову? Я прошу ще один стілець, будь ласка. Звісно, що це Тетяна Орлова. Ні, пані Ірмо, ні, у нас концепція так, щоб наші успішні жінки були поруч з нами, і тому ми хочемо, щоб ця аура зберігалася. Тетяна Орлова – медійниця, волонтерка, журналістка, людина, яка теж може багато чого розповісти про те, скільки вона допомагала і нашим хлопцям-захисникам, і їх родинам, скільки вона допомагала дітям-сиротам. Ну, це великий бекграунд, про який Тетяна не хоче багато розповідати, але, мені здається, головний бекграунд – це те, що сьогодні тут відбувається. Це наш арт-форум. Тетяно, по-перше, дякуємо, хочемо подякувати. Друзі, давайте поаплодуємо, бо це того варто. Уявіть, криза, посткарантинна ситуація, коли невідомо взагалі, що буде завтра. Може, завтра буде карантин. І йти на ось таку авантюру, я це казала, Тетяно, це авантюра. В цей час організовувати такий масштабний форум з запрошенням топових фахівців, митців, зірок. Ну, я не знаю, це треба бути або мрійницею, або фантастом, або просто таким ентузіастом невпинним, яким, власне, є Тетяна. Діліться, будь ласка, Тетяно, своїм секретом успіху, як вам це все вдалося? Я дуже дякую. Чесно кажучи, ми не домовлялись, що мене сьогодні будуть запрошувати на цю поважну сцену. Я в першу чергу хочу сказати дякую всім вам за те, що ви сьогодні знайшли час і долучились до цієї чудової дискусії. Я хочу подякувати всім учасникам, які повірили в нас. Уявіть, у Запоріжжі відбудеться мистецький форум. Ніхто не вірив. Чому? Тому що, кажуть, карантин. Нічого не вийде, і так все цілісно зробити. І я дуже дякую Ірейсат, яка повірила в нас. І завдяки Ірейсат, її команді, а також нашим партнерам, нашим учасникам, все сьогодні відбувається. Я безмежно щаслива людина, тому що
та любов, та енергія, та краса, талант, який наповнює нас сьогодні, він дає силу, надію, віру в те, що ми зможемо все. І на крок ми попереду до перемоги. Я дуже дякую, не буду багато займати часу. Дякую вам. Мрійте, дійте, і все буде добре. Дякую. Ну, а напевне, Оксана Тукалевська, як топовий фахівець, топовий консультант з маркетингу і комунікації, дасть таке, знаєте, логічне завершення ось цих наших откровень, як ми досягали успіху, як ми реалізовували свої ідеї. Це дуже цікаво почути. Ну і, власне, вашу пораду нам всім, як фахівця. Ой, ви такі слова говорите, що я взагалі починаю червоніти завжди. Знаєте, є така річ, мабуть, ви чули, називається «скляний потолок», да? «Скляна стеля згори». Так ось, немає нічого неможливого. Це просто треба знати, що немає нічого неможливого. І ти можеш зробити все, що ти хочеш. Єдине, що ти повинен знати. Перше, що ти хочеш? Щоб це зробити, треба звертатися до себе. Хочеш, ставай до зеркала, хочеш, ставай з другом і запитуй, що я хочу. І знайди цю відповідь у себе. По-друге, ти повинен знати, що до цієї, коли ти будеш шагати до цієї своєї мети або мрії, не знаю, це мрія, це не мета, ти стільки разів будеш падати, ти стільки разів будеш помилятися, ти стільки разів будеш програвати, це нормально. Це нормально. Якщо ти цього не робиш, мабуть, ти не йдеш, або тобі дуже-дуже-дуже щастить. Щось таке є. І, мабуть, це найголовніше поради, яке є. І де, дійсно, у нас була така приказка, там, наприклад, вставай, іди, да, там, извините, скажу на русском и скажу честно, бывает очень сложно, и говоришь себе, соберись, тряпка, вот, и так не думаешь, но это помогает, потому что там есть еще к ней красивая визуализация, нарисованная красивыми художниками. Поэтому, да, когда Таня позвонила и сказала, что делает такой форум, да, да, точнее написала, прошу прощения, сейчас же никто кому не звонит, все только пишут письма. Вот. Первое, что я спросила, это коронакризис, и, в принципе, понятно ли, есть ли план Б, если будет карантин? Да. Мне сказали, план Б есть, и любая сумасшедшая идея такого масштаба, она не может не реализоваться, поэтому нет ничего невозможного, всегда делайте. И из своей жизни приведу один очень простой пример, он немножко печальный, он не касается женщин, он касается животных, и в Украине есть движение докхантеров, которые убивают собак. Вы можете относиться к как угодно бездомным собакам и так далее и тому подобное, но просто знаете, что они убивают и бездомных, и домашних, они убивают всех. Убили собаку у меня лично, персонально. Первое, что я сделала, это я сделала объявление на тему, что я хочу найти зоозащиту, потому что я хотела, чтобы в Украине докхантерства не было. За 4 года, которые прошли с этого момента, принят закон о жестоком обращении с животными, и идет суд над тем человеком, который в Украине условно говоря главный докхантер. И мы надеемся, что в этом году его посадят. 4 года назад я не верила абсолютно, что это, ну, может быть, ну как не верила. Это была моя просто бешеная мечта, но не только моя. И карты, и серии совпали. Поэтому нет ничего невозможного. Делайте. Небайдужість, віра у власні сили і ось такі неспокійні серця, вони прокладають шлях до успіху. Ми з вами, друзі, хочемо зараз ще раз скупати в оплесках наших прекрасних, успішних жінок. Ірайсат Магомедалієва, Ірма Вітовська, Оксана Тукалевська, Тетяна Орлова.